Давайте почнемо з того, що ми пригадаємо наші нотки. Я маю тут таку картинку, де намальовані справжні нотки, круглячки, з тими кольорами, які насправді вони мають, і ми їх пригадаємо. Перша нотка червоненька – це є нотка до. За нею біжить нотка, а ну хто-то мені скаже? Ре, лежить на сонечку, гріється, вже пожовтіла вся нотка. Мі, за нею нас хоче обійняти, привітати нотка. Фа, всім махає привіт, блакитна нотка. Соль, за нею синя нотка. Ля, і остання нотка. Сі, показує нам, що після неї яка нотка повторюється? Точно, нотка до. Така сама, як на початку. Друзі, ми зараз з вами заспіваємо всі-всі ці нотки разом з таким танцем, який називається вальс. Ми зараз повторимо всі нотки від початку до кінця. Ми будемо співати їх вгору, а потім вниз. А потім до нашої пісеньки додамо руки, і в нас вийде пісенька танц. Але спочатку давайте повторимо всі нотки. Готові? Починаємо від до і йдемо далі. Отже, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А тепер вниз. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Дуже добре, друзі. А тепер давайте додамо трішечки рухи. Ми вже колись таке робили, але зараз ми ці рухи перетворимо у танець. Це буде наш вальс. Спочатку ми будемо наші нотки, немовби, гойдати зі сторони в сторону. Ось так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Дуже добре. Я сподіваюся, ви всі за мною повторювали. Вірно? Добренько. Тож давайте ми зараз наші нотки покатаємо на такому невидимому ліфті. Будемо їх піднімати на 7 чи навіть на 8 поверхів. Нас зараз вийде. Ось дивіться, ось так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Дуже добре. Наші нотки дуже чемні, вони дуже гарно нами виконуються. Вони заслужили, щоб ми їх трішки полетали на каруселі. Готові каруселити з нашими нотками? Ну, давайте спробуємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І в іншу сторону. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Добре, друзі. Ну що ж, ми підготувалися, повторили нотки. Я впевнена, що ми готові вже до музики і будемо виконувати нашу пісню-танець разом з музикою. Готуємося. Будемо починати. І до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до. Махаємо їм папа, тому що ми переходимо до наступного.
завдання.